Про це інтерв'ю із моїм сьогоднішнім гостем ми домовлялись достатньо давно. Ще тоді, коли на екрани київських і українських кінотеатрів вийшов фільм Олега Сянцова «Носоріг» або англійською Ріно. Це було приблизно 15-17 січня, за п'ять днів до перших вибухів у Києві. Тоді, тоді ти сказав, добре, якщо не буде війни. Сьогодні… Мій гість, командир бойового підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України, киянин Сергій Філімонов. Він лідер руху Гонор. Він колишній керівник Київського осередку цивільного корпусу АЗОВ, Київського осередку партії Національний Корпус. В 2014 році, з перших днів російсько-української війни, брав участь у бойових діях у якості добровольця. В складі добровольчого батальйону АЗОВ брав участь у першому визволенні Маріуполя. Мар'їнки в боях за Іловайськ, в боях під Гранітним. Під Іловайськом отримав поранення. В 2015 році, після повернення з фронту, став одним з організаторів мирної громадської акції Блокада Криму. Саме Гонор підтримав Сергія Стерненка в той момент, коли проти нього повстав криміналітет. Скажемо відверто, криміналітет України. Це Одеса разом з усіма. Разом з мером міста Одеса Трухановим, з якого тут на рівні держави підтримали Аваков, міністр внутрішніх справ, і його посіпаки боцман і Білецький. Сам Гонор, Саме Гонор підтримував нині покійного героя Романа Ратушна. Коли проти нього повстав знов кримінал на чолі з Корбаном. Ну, це забудовники. Вони там за, за те, що зможуть побудувати собі доходні будинки, вони готові вбивати. Так от саме Гонор протистояв тітушкам, переміг у справі забудови на території совських пів, ну, безліч інших випадків. Бандити сподівалися завжди на свою тупу силу. І, проти них повстала сила, яка оздоблена розумом і честю. Гонор, це до речі, так і перекладається. Honor – це честь з англійської. Окрім всього, Сергій зіграв головну роль в стрічці Олега Сенцова Ріна на соріг 21-го року. Зараз Гонор воює на сході, але Сергій отримав поранення і знову і тому знаходиться на лікуванні в Києві. Про все це ми сьогодні поговоримо впродовж однієї години. Добрий вечір. Це програма місячні транбони, що вівторка з 20 до двадцять 00. Київ ФМ. Добрий вечір, Сергій. Добрий вечір. Фель. Програма місячні транбони з'явилась на одній з перших київських радіостанцій у 1995 році в Києві. Ти народився в 1994-му. Тобто ти вже був дорослий, ти вже тобі рік був, коли з'явились місячні транбони. Ти народився в багатодітній сім'ї, дитинство і Юність прожив на Позняках Дарницького району Києва. У багатодітній сім'ї. Скільки в тебе брати, братів, сестер? Разом зі мною у нас 9 дітей в сім'ї. Це всі діти народжені мамою. Чи ще у мене брали. Один брат, який е, у ну, тата від першого шлюбу, і троє братів, які у мами від першого шлюбу. Um, а ким працював батько? Е, батько в мене був звичайним. Е, Працівником він працював найчастіше електриком, міг працювати сантехніком, міг робити ремонти. Тобто ну, Це була просто працювати людина, яка заробляла собі на хліб і нам на хліб своїми руками і силами. А, ну, а мама? Ну, оскільки нас було дуже багато, то мамі дуже важко було працювати. Ну, постійно були маленькі діти в хаті. І тому мама слідкувала просто за нами і виховувала нас. Господарка. Да. Дом, домогосподарка. Розкажи трохи про своє дитинство. В принципі, в мене було щасливе дитинство. дитинство ну, коли вихало... стільки, стільки друзів в одній, в одній квартирі, звісно. Так. Коли ти маленький і живеш... До вже... речі, вибач, перебуваю. скільки кімнат у вас було? У нас п'ятикімнатна квартира була на позняках. В принципі, достатньо було простору для особистого життя. Коли був маленький, я просто не бачив вже іншого життя. Я не дуже розумів, що не у всіх так, що не у всіх є така підтримка, не у всіх є стільки братів, сестер, що не у всіх так весело вдома. От я дуже вдячний моїм батькам, я дуже вдячний моїй мамі за те, що змогла нас виховати так. Абсолютно всі. Члени сім'ї чогось добилися, тобто абсолютно всі мають хороші роботи. І зараз в даний момент на фронті в мене в підрозділі знаходяться два моїх рідних брати, і прямо зараз, в ці хвилини, виконують бойове завдання, і тим паче дуже успішно. І я думаю, що. Скажи, ти який за віком в родині? Я... Все десь на серед кінця кінця. І ти сьогодні командуєш братами, вони молодші чи старші? Старше, два старших брата. Одному один брат старший на 11 років, інший брат на рік старший. Слухай, за рахунок яких якостей і коли, на твою думку, ти став командиром, в якому віці ти побачив за собою ну такі прояви. І за рахунок яких якостей ти командирами стають Ну, це таке дуже філософське питання. В мене завжди була компанія, я завжди міг навколо себе збирати людей. Першу таку велику компанію, яка вже займалась цікавими справами, я зібрав десь років 17. А ти що, вибач, цікаві справи для мене це грати на гітарі. А для тебе що таке цікава справа? Я, до речі, колись мріяв створити. Твій гурт, який буде грати на, гітарі, на гітарах, на барабанах, співати. Але, З тебе все ще попереду. Ну, в, мене, в мене не зовсім талант до цього лежить. Але я стараюсь, мені все одно подобається. Я намагаюся вчитися і грати на музикальних інструментах. Насправді, перша моя компанія про 17 років, це коли я пішов на футбол. І на футболі я футбольний фанат. І на футболі біля мене почали з'являтися люди. Ми почали створювати свою групу. Наша група відразу почала цікавитись проблемами Києва. У нас у всіх було дуже загострено, в принципі, що зараз залишається, дуже загострене відчуття справедливості. Ми побачили проблеми з тими, з якими стикаються кияни. На той час вже почали з'являтися з'являтися таке явище, як тітушки. Починали знищувати Київ, це десятийний провулок, це гостинний двір. Всі пам'ятають, я думаю. Я, я приймав участь в цьому тільки. Так, да, це були мої. Це був мій перший колектив, до речі, з якого дуже багато хлопців і нині і зараз знаходяться в мене в підрозділі. Тобто це почало... а, ну от Фанатський рух родичі. От, ну, і... Тоді іще... це був просто Динамо Київ. Це і... І... назва така родичі. Ну, мені, знаєш, стало більше зрозуміло все, коли я дізнався, що ти із фактично дитячого будинку, в гарному сенсі цього слова. Дев'ятеро okay. дітей в одному будинку. Це у мене є декілька людей, які виховувалися в, ну, в таких дитячих будинках, без, без батьків. Там все стає зрозумілим, а в тебе це з дитинства в середовище тих, хто тебе любить. Найближчих людей. Тобто ти мені став після цієї історії ще більше зрозумілий. Ну, а як ти потрапив на фронт в 2014-му, тобі було 20 років? 19. Ну так, да, 19-13. Може, навіть і 18, я не пам'ятаю. Мені постійно треба перераховувати, скільки мені зараз років. Так, я був справді молодим дуже, але насправді я не розглядав жодних інших варіантів. Як тільки я почув, що. В Криму там, відбуваються якісь референдуми. Як тільки я почув, що на Донбасі починаються якісь заворушення, я відразу знав, що треба готуватися і брати зброю в руки і захищати країну. Ну і тобто, де ти на той момент взяв зброю? Я пішов в батальйон АЗОВ, тоді почали створюватись добровольчі підрозділи. І я обрав для себе такий, в якому вже були друзі-фанати. Взяв першу, ну побачив, взяв друзів, зібрав. Сіли в автобус і поїхали. Майдан 2004-го. Тобі було лише 10 років. Я його пам'ятаю, тому що в мене мама його дуже сильно підтримувала. У мене був помаранчевий шарфік, який навіть зараз пам'ятаю. Пам'ятаю, як мама нас один раз взяла на таку маленьку екскурсію по Майдану погуляти, бо я бачив ту велику кількість людей. Я пам'ятаю ту атмосферу. Я тоді. Важко розбирався. Я знав просто, що якщо підтримує мою маму, то це, це щось добре. Не, це... це щось хороше. Ну от, я його пам'ятаю тільки як, отак: от, помаранчевий колір, багато людей, і мама, яка дуже сильно переживала, щоб у нас була перемога. Цей майдан привів до влади Ющенка, Тимошенка, Яценюка, а пізніше, завдяки тому ж Ющенко, того самого Януковича, коротше, тих, хто одразу ж продався, продовжив нищити, грабувати Україну. Хоча це був достатньо потужний сигнал тоді вже владі, що обманювати народ довго не вийде. Майдан 2013-го, у якому ти вже брав участь. Кого привів до влади? Що сталося тут? Турчинов, Порошенка, Яценюка, Ваков. Ну, насправді сталося? всі розуміють, що Майдан це був не протест для того, щоб привести когось до влади. Це був якраз протест проти того, щоб залишалися злочинці. Бандюки у вигляді Януковича і його компанії при владі. Ось тому питання, кого привів, воно не зовсім доречне, через що? Через те, що, в принципі, я навіть зараз в політиці в українській бачу дуже мало достойних людей. У нас є з цим проблема. Але це не значить, що ми не маємо боротися за своє майбутнє. Це не значить, що ми маємо, вибач, хавати те, що робить влада. Тому. Я пам'ятаю свої щирі юнацькі відчуття, коли я виходив на той майдан. Я пам'ятаю радість перемоги, я пам'ятаю хвилювання, коли починали всі ці заворушення. І ну, я, я впевнений, що Майдан 2013-14 року нам дав як українцям дуже великий поштовх для формування нації і для усвідомлення того, що ми є українцями. Ти бачив усіх, усіх, хто прийшов до влади і продався. Але сам, ну принаймні до війни, рухався в бік політичної діяльності. Так, ну, так було видно. Влада, корупція. Ти людина з гіпертрафованим почуттям справедливості, зазвичай подібне почуття притаманно дітям, молодим людям. Але люди дорослішають. Який найбільший гонорар тобі особисто пропонували за зраду совісті? Запропонували багато. І... Ну, який найвищий? Як... Ну, мільйон доларів пропонували. Мільйон доларів пропонували, погрожували вбивством, залякували, підпалювали машини, обливали будинок фарбою, за дружиною ходили спеціально по вулиці, щоб. Лякати щоб Так, в мене викликати дискомфорт. Намагались багато разів посадити у в'язницю. Тобто. Якщо комплексно підійти, то сума це 1 мільйон доларів мені пропонували. Якщо підійти ну, як до нахабства, як нахабство, яке проявляли, то, звичайно, це дуже важко поміряти найбільше, найбільше наглість, яку я бачив. Розкажи про своє 20. Ну, я... Сам факт того, що ну, ми з тобою давним-давно знайомі, бачимось достатньо часто. До війни я бачив, що молоді люди готуються. Розкажи про своє 24 лютого і що відбувалось далі. Я ще, мабуть, з місяця січня був повністю впевнений, що буде війна вже повномасштабна. Я казав всім, що треба готуватися. Я сам розглядав багато варіантів, що я буду робити, коли настане час Х. І, ну, в принципі, почав до цього готуватися. Я робив там, відео для інтернету, для того, щоб люди знали, чим треба запастися, щоб вони знали, що робити в скрутних моментах, коли всі будуть дезорієнтовані. Ми з хлопцями ну, відразу проговорили місця, де ми зустрічаємось, зібрали всі необхідні речі. І, в принципі, 25 не більше скажу, 24-го. 24 лютого е, в нас вже було 40 людей, повністю екіпірованих зі зброєю, які відразу поїхали виконувати завдання. Якщо це не військова таємниця, твої пересування на фронті, як, де почалося, куди далі? Е, спочатку в і зв, і Києві потрапив? ми працювали з, з хлопцями-артилеристами. Спочатку допомагали їм, прикривали, поки вони працюють. Е, в напрямку Гостомеля. Після цього мені подзвонили одні люди з керівництва Збройних сил і попросили допомогу по фронту, який йде біля Нової Басані. Там якраз був прорив. ось Ми багато часу приділили тому, тому сектору. Ми навіть там звільнили декілька сіл. Після цього ми продовжили це робити на Сумщині. Далі ми повернулися в Києві в Київ, зробили взаємодію підрозділу, набрали ще людей, які бажали. Ну, яких ми бачили, точніше, в нашому підрозділі. У нас не так просто туди попасти. І відправились на схід. На сході ми працюємо у напрямку Лисичанська, у напрямку, ну, біля Бахмута, біля Слов'янська, Краматорська. Най... На... На... Там... Це напрямок, на якому москалі зосередили найбільшу кількість і, і артилерії, і військового складу просто цих, дай Боже скоро, мертвих військових. На перших фото з вами там Сергій Стерненко. Ну, він був з гонором. А потім, потім куди, як, чому він зник з гонору? Сергій. Дуже багато зробив для підрозділу Гонор і зараз робить як волонтер. Коли почалися, коли почалися ці події, він в Києві теж робив і як боєць дуже багато роботи. Він виїжджав на завдання реальні. Він перекривав тих самих артилеристів, ну і займався дуже важливою інформаційною боротьбою і дуже важливою волонтерською діяльністю. Наразі він продовжує займатися волонтерською діяльністю. Тобто, яким чином це відбулось? Ви вирішили, що його краще використ... ну, викори... ви, заця, використовувати у тій справі, в якій він просто цар і Бог? Ну я насправді за те, щоб люди займалися своєю справою, хоча в. Ситуації з Сергієм він досить гарно себе показав як боєць з автоматом, який готовий виконувати завдання, готовий у випадку чого спати в окопі, в холод в дощ, сидіти під обстрілами. і ну Тому, в принципі, Сергій саме міг би і добре проявляти і зараз на фронті. Але я все ж таки вважаю, що він більш потрібен нам як рупор, він більш потрібен нам як волонтер. і не хотілося б цього казати, але ще, я думаю, доведеться йому в руках тримати зброю і воювати і за Київ, в тому числі. Я знаю багатьох хлопців з Гонору. Звичайно, не усіх. Скажи, усі живі. Так. Я постійно пишаю, що наразі в підрозділі, хоча ми виконуємо дуже важкі завдання і знаходимося в найгарячішій точці фронту. В нас один поранений з цього підрозділу, і це я. Це більше нікого. Так, щоб більшого горя в гонорі не було. Найгарячіші точки. Ти потрапив в Маріуполь тоді, в 2014 році. Ви тоді визволили Маріуполь і що ви тоді бачили? Ви ж були з Білетком, з Боцманом. Вони ж були поруч. Ви тоді бачили тих, хто далі стане ворогом? Насправді, що стосується Білецького, навряд чи ми це бачили. Ну, я взагалі тоді погано розумів, що це за людина. А далі я навіть пропитався повагою до нього. Щодо Босмана, звичайно, за нього постійно ходили розмови, була постійно нова інформація. З минулих, так сказати, його батьківщин, де розповідали, що це за людина, чим він займався, які проблеми з ним виникали. Тому, в принципі, в Боцмані не було сумнівів, і ми з ним ніколи хорошими друзями не були. Хоча він був там, один час моїм командиром. Як, яким чином російський шпигун з'являється у... він починає керувати? Найголовнішими підприємствами України, охороною в них він там. Яким чином? Хто його туди привів? Ну, по-перше, гроші. От це Аваков його туди привів. Людина вміє заробляти гроші, людина вміє їздити по ушам. І людина готова братися абсолютно за любі, погані, вонючі, брудні. Безпринц... речі. Безпринципів. Да. Такі люди завжди потрібні для того, щоб одна. Постать залишалась білою пушистою, а інша постать наліплює на собі бруд який в принципі, йому не заважає Тому що якщо ти на білий листочок кинеш е е какашку, то вона буде відразу видна. Якщо ти кинеш на людину, яка вже і так вся в лайні, то ти просто навіть це і не помітиш. От боцман, це та людина, яка намагається стояти біля тих, хто себе бачить білим листочком, а він весь в бавні. Сьогодні. Під час війни ну, він в Києві. Я, не чу, я насправді не слідкую взагалі за життям боцмана зараз. Тому що, ну, мені просто-напросто не цікаво, але з тих слухів, що я чую, що він ніде не воює, він займається бізнесом і ну, на фронті я його точно не бачу ніде. Спочатку повномасштабного наступу українська армія. Відбивала атаки і перемагала на окремих ділянках ну, на напрямках лише завдяки розуму, героїзму і логістиці Збройних сил України. Далі расисти зрозуміли неможливість перемоги такою тактикою, вони відійшли від Києва і зосередились на Маріуполь, Донецька, Луганська область, Харків. І от нещодавно з'явилось нове озброєння. Ну і ми тут, в Києві, чуємо про знищення великої кількості складів боєприпасів, командних пунктів. З вищим офіцерським складом москалів, тобто, це знову, знову зруйнувало логістику загарбника. Що кажуть військові про нинішню ситуацію на фронті і про майбутнє? Всі говорять про нове озброєння, яке має про ленд-ліз. На твій погляд, як людини військової, яка знаходиться зараз там, яке майбутнє? Ну, по-перше, Хаймерсиці це справді дуже ефективна зброя. І я сподіваюся, що ми зараз будемо мати ракети, які стріляють на 300 км. і вони суттєво можуть полегшити ситуацію на фронті. Полегшити чи змінити? Полегшити. Ну, дивись, у нас дуже багато зброї, яка залишається з Радянського Союзу. В цій зброї дуже велика проблема з боєкомплектом. У нас він просто закінчується. І, і та сучасна зброя, яку дає Європа, яку дає Америка, вона дуже хороша, вона дуже ефективна, але її, замало. її кількості насправді замало. Але те, що вона може вже працювати як контрбатарею, те, що в нас є зброя, яка може прикривати нас від ворожої артилерії, це вже дуже, дуже багато. І я, я насправді, коли на фронті. Там, коли ти прямо в цій ситуації, то воно наче все не так плачевно. Коли ти починаєш розуміти, що воно відбувається і що буде далі, і які перспективи, починається трошки псувати настрій. Коли привозять нову зброю, і ця нова зброя починає працювати, і ми бачимо, що ну, насправді нереальні речі, коли там чотири гармати можуть зупиняти три наступи танків. На позиції, які стоять в пасадці, це просто фантастика. Тобто ми розуміємо, що ми в різній мотиваційній парадигмі, і ну, їм дуже складно з нами буде воювати, і ми за кожен шматочок землі будемо воювати до кінця. Тому я вважаю, що. До їхнього кінця. 100%. Ні, ця війна має закінчитися в Москві. Все, більше у цієї війни немає ніякого... Закінчення, чому тому що навіть якщо зараз щось відбудеться, і ми там втратимо підтримку, і Путін зі всіма домовиться, всіх купить і так далі, вже українська нація відбулася. 100% із і з цим ніхто в світі не зможе поспорити. Нація, яка здалася, вона приречена. Нація, навіть яку знищили в бою. Вона ніколи не помре, вона буде відроджуватись, вона буде знову з'являтися. І ця війна, я сподіваюся, вона закінчиться через рік в Москві. А якщо вона закінчиться зараз не в нашу сторону, то вона закінчиться через 10, 15, 20, 100 років, але все одно в Москві і тим, щоб Російська імперія буде зруйнована. До ситуації, коли українська армія виявилася неозброєною, не готовою до захисту державності, призвели дії Кравчука, Кучми, Ющенко з, усього, з усіма їхніми керівниками Збройних сил, служб безпеки, так званих. Порошенко, перший, хто очолив протистояння валі зі зброєю в руках. Ну, так, історія каже, моя особиста історія. Тепер Зеленський. Ти ходив колись на вибори? Ти взагалі когось обирав? Так, ходив. За друзів голосував. Ага, все, да? Да. Ну задоволений ти хоч якимось вибором своїм? Е, насправді, якщо ми говоримо про президентські вибори і про другий тур, коли ти справді вибираєш між там, двома кандидатами, то е, ні, ну ти не можеш бути задоволений, тому що ти знаєш всі мінуси. Е, Цих людей і взагалі, як вони ведуть політику, і тим паче, що я займався політикою, я знаю ще багато того, що відбувається всередині. Тому, звичайно, мені е, жодний з кандидатів, які були в другому турі, що на цих виборах, що на минулих, вони мені не подобаються. Е, ну Я б за них не голосував, би і мене б мучила совість. Але якщо говорити зараз приводу Зеленського, то мені за нього не соромно. Мені не соромно за президента, мені не соромно за нашу армію зараз, за наші Збройні Сили, мені не соромно за те, як він нас представляє на міжнародній арені. Єдине, що мені соромно, що все одно навіть війну, навіть в такі важкі часи, ми все одно якось впадаємо в якісь політичні інтриги, політичну боротьбу і так далі. Я думаю, що... Зеленський навіть може заслу... заслуговувати на дуже велику повагу, якщо просто звільнити Татарова Ярмака, і все, до нього питання. До Ярмака ще не дійшли і татарова теж. Да, ну, то для мене до нього питання будуть закриті на час війни 100%. А звідки ти, ти дізнаєшся взагалі про актуальні новини? Чим ти користуєшся? Спілкування з друзями. Спілкування з друзями в мене є дуже багато знайомих. Друзів і, і так далі у самих різних колах. І я так отримую інформацію. Тобто лише комунікації так, з тими, людей. кого ти знаєш. Так, так. Ніяком, ніякими засобами масової інформації ти не користуєшся. Чи я читаю. Якісь телеграм-канали вайбер, взагалі ти користуєшся цими? Телеграм-канали я читаю для того, щоб бачити, як промивають мозок людям. Тобто, яку повістку їм засилають туди. Твіттер? Твіттер, так. Твіттер це моя слабкість, але мені більше в твіттері подобаються жарти, смішні фотографії. Ну і інформація так. Там, там воно більш так. Локонічно, там все, там все по-дружньому. По-дружньому, по-душевному. Ну, а, а що взагалі цікавить Сергія Філімонова? Наразі війна і сім'я і все. <смеш> Наразі мені, мені дуже важко знайти собі. Навіть хобі, ну, на це насправді просто немає часу. Там ти прокидаєшся в 4 ранку, їдеш на завдання. На завдання ти постійно зайнятий, приїжджаєш додому, робиш збори, там, плануєш план на наступний день. Дивишся, щоб все було гаразд всюди. І знову в 4 ранку виїжджаєш на роботу. Ну, це зараз, що цікавить Сергія Філімонова, що цікавило Сергія Філімонова. 2019. 2019 це вже дуже давно було. Добре, 20-21. А взагалі, там я людина дуже любознательна. Я дуже люблю. Е... Мені подобається музика. Мені подобається кіно. Я знявся в кіно. Я дуже хотів би спробувати ще раз. Я, я усвідомлював. Перед війною, що якщо б мені будуть пропонувати якийсь крутий проєкт, то я, скоріш за все, на нього погоджусь. Мене цікавить графіті культура, мене цікавить спорт, я обожнюю боротьбу, бокс, я обожнюю екстремальні види спорту, я обожнюю мотоцикли, я обожнюю подорожі. Що ти подумав, коли дізнався про указ президента про відсторонення від обов'язків головного прокурора Венедиктової і голови Служби безпеки Баканова. Про що це для нас, пересічних українців? У мене є сказати, що з приводу Баканова, з приводу Венедиктової. Е, Я ну, читав багато від тебе про Венедиктову, про Баканова менше. Е, ну, зараз, виходячи з війни, в мене є багато що сказати. Але я думаю, що краще помовчати знову ж таки через ту ситуацію, в якій знаходиться країна, і можливо настане час колись, коли можна буде про це поговорити. З приводу Венедіктової ну в мене до неї відношення цвер погане через Стерненка, через справу, яку вона просто тягнула завушею. І ну, я я справді дуже радий, що в нас немає такого генпрокурора, як Венедіктова. Таваков був міністром внутрішніх справ два терміни. Він справа Андрія Антоненка це просто ганьба для країни взагалі. І він зараз знаходиться. Ну, хтось каже, що в Італії хтось каже, але зовсім ніяких покарань в нашій країні. Подивись, немає покарань. Ніхто із представників колишньої влади, влади не покарав попередників своїх. Всі бачать, що... а що буде далі. Ну, і, в принципі, ця влада дуже важко би покарала Бавакова, тому що я впевнений, що і у них дуже багато спільних тем. Е Яких історій є, що просто це унеможливлює. Плюс українська політика така, що. Тобі здається, що наче людина збитий льотчик вже, а потім через декілька років він знов винирує десь і там, балотується на президенти, створює партії з новими, з новими назвами. І, в принципі, люди забуваються. Минуле, минуле цих людей. Коли ми розмовляли з тобою минулого разу у місячних трандонах, ти сказав, я поки не можу остаточно визначити, хто такий справжній українець. Ти визнаєш себе українським націоналістом. А з цим питанням ти вже визначився, хто такий справжній українець? Чи... Ну, По-перше, по українець це та людина, яка себе усвідомлює українцем. Та людина, яка безперечно підтримує територіальну цілісність, суверенітет країни, яка знає мову. Яка бачить своє майбутнє в Україні з українцями, і, ну, і в принципі, цього достатньо. Це є українець. В одній з минулих програм тут на твоєму місці сидів кінорежисер, кінорежисер Сергій Лисенко, який визнає тебе зіркою. Він сказав, давним-давно ще ти в кіно не знімався. В нашій розмові Сергій Лисенко, Олексій Кавжун. Я і там ще декілька людей сиділи. Лисенко сказав о, зірка. Він сказав тут, сидячи, що після війни буде стояти черга з режисерів з пропозиціями до тебе про виконання ролей в різних їхніх стрічках. Фільм Ріно. Е, складна історія. Складна про вклай... вкрай складний час. той час, коли Кравчук. Леонід Кравчук, президент України, роздав, віддав України на розграбування бандитським угрупуванням. До, під керівництвом КГБ, ну, СБУ, МВД, в фільмі Бригада про ті часи на території держави терориста. Чітко показано зацікавленість у подіях, ну, коли з'являються бандитські угрупування, саме КДБ і ФСБ. Там вони керували всім тим. Ти в цьому фільмі Ріно зіграв роль хлопця, який потрапляє до подібного угрупування. Я подивився кіно двічі. Ну, я кажу, що дуже жорстка історія. Вона нагадує мені про найстрашніші часи України. Насправді той, кого ти граєш. Ну, він не відрізняється від Сергія, якого я знаю. Я маю на увазі не твої. Ти, ти особливо не перевтілювався. Ну, ти дуже схожий там на Сергія Філімонова, якого я знаю. Не по діях, а от просто все в Сергій. Є багато історій про акторів, які грали там божевільних царів, грали, грали злочинців, страшних героїв, а потім довго не могли вийти з цього образу. Були навіть випадки лікування в психіатричних лікарнях, деяких акторів відомих. У фільмі Ріно є страшний момент, коли тебе катують і розтинають. Я розумію, що кіно це не театр, тут не потрібно грати півтори години, тут епізоди, раз, шматочок, шматочок. Але як знімався цей епізод і як він вплинув на тебе? Ну, я, я спочатку хотів би сказати з приводу того, що я грав сам себе, ну, іншими словами, ти ж ти сказав. Насправді дуже багато людей, які мені давали відгуки по фільму, і у яких я питав. Ну, тобі здається, я герой схожий на мене чи ні. Відповідь була дуже різна. Тобто, багато людей кажуть, що ні, ну це 100% не Сергій Філімонов, це 100% не Філя. А хтось сказав, що ти просто там себе зіграв, тому тобі так легко було. Насправді легко не було, тим паче про цю сцену, про яку ти кажеш. І щоб підсумувати це, дружина, коли дивилась фільм, там є сексуальні сцени, і мені дуже важливо було, як вона відреагує на це. Вона відреагувала нормально після фільму, вона мені сказала, я дивилась на екран, і я розуміла, що це не ти. Що це там Вова на сорох. І тому там, типу, молодець, класно зіграв. Але насправді твій герой він непоганий. Він так рухається і весь час думає, навіщо я це роблю, він весь час сумнівається. це теж… Ну, 100% в нас є дуже багато схожих рис. З Вовою Несторогом. Я теж займався спортом все життя. Я теж народив у мене. Було. Там, до речі, в цьому кіно не зрозуміло, що він займався спортом. Там є деякі, деякі моменти, які складно. Ну, давай так, я скажу по-іншому. Я часто приймав участь у бійках найрізніших. І оці сцени, які, в принципі, багато де і створюють антураж фільму, там, де. Стрільба, бійки і так далі, вони для мене не чужі. Тобто ця сцена, про яку ти кажеш, старає, в мене ну, саме таких ситуацій, слава Богу, не було, і я сподіваюся, ніколи не буде, але були ситуації важкі, коли і били ногами, лежачи на землі, коли нападали набагато більшою кількістю, ніж, ніж наша група, чи на мене нападали і троє, і п'ятеро. Було по-різному. Тому знімати було важко, боляче, точніше, боляче, бо на мені порвали оці пацани дуже великі, які мене били, вони на мені порвали дві пари туфель керяних. Тоді я не знаю, чому осінню вирішив випасти перший сніг. Було було мінус один, мене поливає цією кров'ю холодною. Ну, насправді я не знаю просто, як я не захворів. Фізично, як я залишився здоровим і зміг продовжувати зніматися. Тоді ще гуляв коронавірус, ну страшні події. Але. То той момент, коли ти кричиш від болю, як що ти собі уявляв? Що це таке було? Можеш поділитися як акторськими знаходками? Нічого не уявляв. Кричав, коли ну, я кричав так, як кричав би, якщо мені було боляче і все. Просто робив та, ну, намагався пережити цей момент. Я пам'ятаю відео, де Беркутівці ламають тобі руки і, і вони нічого не могли вдіяти з твоєю рукою, здоровий ти. Батько мого друга, мого найкращого друга, під час Другої світової війни з однією гарматою зупинив танковий прорив. Може, ти чув про Романа Альтера? Не чув. От його тато. Зупинив танковий прорив. Ти знаєш про героїчні вчинки цієї війни? от Можеш розповісти про. Та, героїчних вчинків насправді кожен день навіть не десятки, а сотні. І ті хлопці, які ну, зараз гинуть в цей момент, і, там, які загинули вчора, багато людей, які для мене вже стали друзями за цей короткий час, вони справді герої і. Ті справи, ті вчинки, які вони роблять, вони просто фантастичні. І... Так ти дивишся на людину, це звичайний хлопець, тим паче з села найчастіше. А там він абсолютний, абсолютний рембо, який не боїться нічого, який просто робить свою роботу. Героїчний Толь, це насправді таке дуже багато, дуже багато. Ну, героїчно. якісь історія. Командора про хлопця, який з протитанковою штукою пішов, вбив один танк, потім другий танк, потім ганявся лісом за третім. Е е от. Ну, це, це професіоналізм, це більше не про героїзм, а е про, цей, про професіоналізм. А героїзм це коли хлопці під, під обстрілами дістають своїх друзів, дістають е загиблих, побратимів для того, щоб просто поховати тіло. Люди, які сидять кожен день під обстрілами, просто там... сотні снарядів кожен день прилі... прилітає біля них, а вони просто можуть сидіти в гробіку, викопаному, в лісі, в лісосмузі, і чекати, чекати танк якраз, щоб в нього хоч чимось вистрелити і зупинити цей прорив. І таких хлопців там сотні, тисячі. Тисячі. Колись ти попросив мене. Про по, пораду. Ти сказав Толіка, можеш порадити мені якісь книги почитати? Сьогодні я запитую тебе: Ну і які книги для тебе є важливими? Остання крута книга, яку я прочитав, це Тімот Снайдер. Криваві землі. Зараз я читаю: Чому нації занепадають? Дуже цікава книга. Ті події, які зараз відбуваються, це чисте 1984. Ну, те, що відбувається в Росії, те, як, як їм промивають мізки. Та багато книг. От я, я, до речі, книги дуже полюбив, і мене дуже корить, що зараз там немає часу просто читати літературу, бо ну, це насправді дуже велика їжа для мозку. Хто для тебе є найцікавішими? Ну, взагалі, є якийсь герой, якого, роль якого ти б хотів зіграти? Ну, знаєш, актори мають такі ролі, а ти? Може, mm -hmm. з книг? Та, я, я Такий, я за Любий Кіпіш, крім голодування. Якщо буде крута роль, ну я, я насправді вважаю, що мають зніматися зараз фільми. Про українську ідентичність, про е, український героїзм. Ну тоді ти, хто з тим Кармалюк, кого б ну, ти хотів от, зіграти. От я, я б не дуже хотів би, щоб цей фільм був такий банальний, нарочитий. знаєш, ось е, ми, красавчики, е, там пару віршів якихось, вишиванка, борщ. І, та, ну, ти зрозумів, про що а, про це кліше. Е, хотілося б зняти. Шароварщина в найгіршому розумінні. Так, да, так, да, так. Да. Військові фільми вони теж часто з таким неприродним перебільшенням. З... Такі вони фальшиві часто виходять. Але в принципі я вважаю, що в нас має з'явитися круте кіно про військових, круте кіно, там, де показують, хто такий українець, чому він взяв зброю в руки. Мені, мені здається, це було б дуже круто. Я б хотів би зіграти в якомусь кіно про якийсь спецназ який робить класне завдання. Хто для тебе є найцікавішим актором? І, і в яких ролях? З українських? З будь-яких, якого пригадаєш, з українських теж цікаво. Український актор мені Саша Руднівський дуже подобається. Ну, він реально дуже крутий актор і дуже крутий актор театру. Дуже подобається за ним спостерігати, як він знімається, як він грає, як він перевтілюється. В яких театрах ти частіше за все буваєш? Театр фронтальний частіше. Мій улюблений театр. Хоча там і на лівому березі зараз хороший театр зробили. Із таких іноземних акторів, ну, звичайно, там подобається Ді Капріо. ну Звичайно, порівняно гри. Угу. Подобається. Я не пам'ятаю як прізвище, я постійно забуваю, який грав головну роль ще по одній скандинав. Він багато в яких фільмах грав. Дуже крутий актор і мені теж дуже подобається за його грою дивитися. Ти не пригадаєш, як я злий? Шведа не пам'ятаю. У мене лише Лунгрен в голові з'явився. Ти сьогодні ще збираєшся ставати політиком? Та насправді немає вибору. Я б, я б задоволенням, би, я б задоволенням би займався би бізнесом, займався би сім'єю, займався би спортом, подорожував би і ну, жив би життя. Жив би життя таке, яке я хочу. Але. Але я не можу просто дивитися на те, що відбувається, і як я можу комусь щось розказувати, як робити правильно і на когось злитися, якщо я сам не спробував взяти це і виправити своїми силами. Тому саме політика, як. Ну, я, я не дуже хочу бути народним депутатом, наприклад. Якщо так ти це просто... і є політика. Народним депутатом. Ну, там, політика це ще багато чого. Прокурором. Генеральним. Міні, навіть міністром е, внутрішніх спорту, справ. Міністром, я, як міністр внутрішніх справ це зрозуміло лише вишка, і це дуже потрібно, я б хотів би зайнятися реформою МВС, бо я вважаю, що це дуже важливо, і в нас є справді великі проблеми в цьому цій, в цій сфері. Але я ж кажу, навіть міністром спорту це і, і робити справді корисні справи. Хоч в одній галузі навести порядок, це вже було б дуже багато. Але насправді, я себе бачу в громадській діяльності. Я не знаю, ну, це, це і є політика теж по факту, тому що вона впливає на політику, тому що вона без них неможливо імплементувати більшість законів, які приймаються, без підтримки громадського суспільства. Ну, просто це, це вже стає не політика. а те, що ми зараз бачимо. Ім це імітація. Імітація. Да, імітація. Тому я буду там, на тому місці, там, де я потрібен. Я не хочу бути військовим, я тобі признаюсь. Якщо б я міг би не бути військовим. Я хотів тебе про це спитати. Андрій Антоненко, коли я йому запропонував стати ведучим радіопрограми про музику, яку пишуть і співають військові, він сказав: ні, я вирішив своє життя далі. Об'єднати з, з Збройними силами України? А ти ні? Я буду воювати, поки я там потрібен. Після війни, коли це все закінчиться, я не хочу носити форму. Я не хочу там ні марширувати, ні віддавати накази, ні чистити зброю. Ну, військові, так. які марширують, це взагалі такі військові. Ну, я умовно ряжені. Я умовно а що так. ти збираєшся робити? Ну, от після перемоги. Є вже плани якісь? Відпочити з дитиною своєю, з дружиною. Ну, це недовго. А далі подивимося, що буде. Ну, треба буде відбудовувати країну, очевидно. Треба буде і займатися бізнесом, піднімати економіку, треба буде займатися і громадською діяльністю, тому що ці гніди нікуди не дінуться. Це Ти вже с... видно. Ти слухаєш музику. Ну зараз я розумію війна. А кого з українських музикантів? Це, можеш, зараз, от перший, хто тобі приходить в голову, український музикант. Перший, звичайно, ви приходите з хлопцями, тому що я був на останньому вашому концерті. Це, в принципі, останній концерт української групи, на якому я був. Ми присвятили вам пісню, і скоро вона з'явиться, ми її вже я... записали, і тепер зведемо. Пісня буде називатися Ні Хер Лавров. Ну, як я, до я, фашистів, я... Це, Ні Хер Лавров. Я чувствую цю пісню, мені вона теж сподобалась. Mm, з української музики Дахдотер eh, це відразу згадаю. А з іноземних? З іноземної музики я слухаю eh, насправді я слухаю таку попсу. Ну, ім'я. Сік Кейдж. Ага. Таке. 80-ті. Скорпіон слухає. СД 10 Ну. Ти десь зупинився там. Да, мені подобається там. Яку з якостей власного характеру і особистості ти вважаєш найголовнішим для себе? Ну і для людини в цілому? Яка якість? Ну, Вірність і чесність. Медведчук, Шуфрич, Бойка, Червоненко, Рабінович, Татаров, їх лігіон заарештованих, знятих і досі діючих. На твою думку, чи от коли і це відбудеться, очищення? Що, що має призвести до очищення влади? Ну, очищення влади. Має, має вирости покоління, яке готове брати на себе відповідальність, яке готове замінити клептократівців. І, ну, і все. Ти назвав просто частину русні, так, так. яка знахо, яка зараз знаходиться там. Сподіваюсь, е... на підвалах десь. Перепрошую. А насправді в нас дуже багато ще проблем, які зараз сидять в Верховній Раді, які зараз займають крісла яких я вже називав сьогодні Татарові Ярмаки, тому тільки нове покоління, тільки зміна свідомості у політиків і у людей. Тому що насправді ті політики, які знаходяться при владі і на посадах, це продукт вибору. Це продукт демократії, яка в нас існує в країні, і продукт свідомості людей, які голосують за цих, ну, за цих осіб. Тому я сподіваюся, що війна багато на що вплине, відкриє очі. Я сподіваюся, що все ж таки люди, багато людей, талановитих, розумних, сильних, справедливих, залишаться живими після цієї війни і будуть відбудовувати країну. Я закінчую програму зазвичай таким тестом. Тест, який я сам написав, він насправді найцікавіший для мене. Я хочу, я так задаючи це питання, порівнюю уподобання людини, порівнюю їх зі своїми. Якщо брати, значить, тут я, я пропоную два, в мене дві пропозиції, ти маєш обрати одну з якихось. Із, із Кіт чи пес? пес? Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? Mm. Риба. Їсти чи не їсти? їсти? Їсти чи пити? Попити. Пити чи не пити? Це тут про алкоголь. Не пити. Так, Твій герой в фільмі Ріно сказав: Я не, ну, не п'ю алкоголь, він мене змінює. А ти чому не п'єш алкоголь? Ну, Зараз, по-перше, не ті часи, щоб пити алкоголь. а по-друге… Ну, ти його і не пив. Ну так. Да. А по-друге, просто алкоголь він не сильно мене приваблює. Як продукт, який там викликає агресію у багатьох людей незрозумілої стан і так далі. А, курити чи не курити? Це я про тютюн. Не курити. Ніч чи день? День. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи в комп'ютері. На папері. А книга чи кіно? Книга. Книга на папері чи з інтернету? Книга на папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук. <laughs> Дивлячись коли. Ну, хай буде Фейсбук. Viber чи WhatsApp. WhatsApp. А, ip зв'язок чи телефонія? Чи, чи телефон, чи комп'ютерний зв'язок. Комп'ютерний Інтернет чи телевізор. Інтернет. Телевізор чи радіо. Uh -huh. ну, якщо вже, я розумію, що ти ні того ні, ні сього. Але якщо б обирати, телевізор чи радіо. Ну, якщо в машині їду, то радіо. Якщо вдома стежить, то телевізор, звичайно. А все ж таки в тебе вдома телевізор є. Ну, телевізор, ну, звісно, є, стоїть телевізор. І що ти там дивишся? YouTube, інтернет. Так, чудово. Реп чи рок. Рок. Реп чи поп музика. Ну, Дивлячись такі реп, ну, я не знаю, це вже важко. Ну, поп музика чи реп? Ну, та реп, мабуть. Класична чи інша музика. Класична, класна. Музика чи тиша. Музика. Слово чи тиша? Mm, ну, слово, мабуть. Цивільні чи військові? Цивільні. Азія чи Африка? Азія. Америка чи Європа? Америка. Перемога чи домовленість? Перемога ті. Одне питання до президента України. Коли звільниш Татарова Ромака? Ну і наприкінці побажання президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Ну, продовжувати в тому же дусі. Ми всі підтримуємо його, і головне ніколи не здаватися, тільки вперед. І обов'язково переможемо. Я дуже вдячний тобі за те, що ти знайшов час. Я ну, коли дізнався про твоє поранення. Ну, ми всі тут хвилюємось, тому що для нас Збройні сили України це підрозділ гонор, це наші збройні сили. Ми за вас дуже хвилюємось. Ми робимо все від нас залежне, аби ну, тобто, що ми можемо, то і робимо. Дякую. Ми це відчуваємо. Це нам ж... нам це дуже гріє і це мотивує. І справді величезна підтримка для нас. Ми дуже вдячні слова. Залишайтесь живими. Слава Україні, героям Дякую. слава, слава нації, смерть москалям. Україна понад усе. Дякую. Дякую те. Ласкаво просимо до світу, не темряви, до світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ Діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозумілий? Так. Це воно Анатолія тична програма. Місячні трамбони на Київ 98FM. Година розмов із киянами за походженням та духом із Анатолієм Вехсклярським що вівторка о двадцятій.